Продовжується ремонт доріг місцевого значення у кількох районах області одночасно. За словами першого заступника голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, підрядна організація працює у селі Наресниця на Тячівщині. Тут влаштовують вирівнювальний шар з асфальтобетону. Водночас продовжується ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення із сполученням Сеневир-Колочава-Буштино. У Хустському районі між селами Мершор та Вільшани дорожники розчищують кювети, працюють над випрадленням профілю основи із додаванням нового щебеневого матеріалу. На Мукачівщині ремонтні роботи тривають між селами Зубівка та Новоселиця на дорозі Ділок-Станове-Яблунів.